Самі не виживуть. Українські зоопарки потерпають через пандемію. Бракує грошей, аби прогодувати тварин, бо немає відвідувачів і під загрозою звіринці всього світу. Хоча тварини на брак людської уваги не жаліються, почуваються справжніми господарями зоопарків і гарно розмножуються. Українців тим часом закликають підтримувати звіринці. Можна стати, наприклад, опікуном лева чи ведмедя. Все, я ухожу тут. Я ухожу тоді, давай пузо почухай. Відвідувачів немає, немає за що купити корм. Ворота одеського біопарку зачинилися ще на початку карантину. Вже за кілька днів тут зрозуміли, прогодувати 250 тварин вкрай складно. Якщо людина має бажання оплатити нам утримання конкретного тваринного, він бере його під своє покровительство, під свій патронат, і ми з цим людином після окончання карантину будемо, звісно, спілкуватися і постараємося повернути йому средства. Доглядачі тварин звернулися до українців з проханням допомогти. На офіційному сайті опубліковано список раціону кожної з тварин. Тут живе 35 хижих кішок – левів, бенгальських та амурських тигрів, яким щодня потрібно 350 кілограмів свіжого м'яса. Діти у нас їдають 3-4 кілограми говядини, взрослий папа є у нас 5-6 кілограм, мама є 4-5 кілограмів м'яса в день. Додаємо обов'язково яйця, творог і обов'язково вітаміни. Зоопарк може купувати тваринам лише сертифіковані продукти, які узгоджують з ветеринарною службою, тож приймати будь-яку їжу, навіть фрукти, тут не можуть. У Миколаєві – один з найбільших зоопарків країни, щомісяця на квитках втрачає 400 тисяч гривень. Тварини не голодуватимуть, але бракує на ліки й дитяче харчування. Через спокій звірятам тут добре. Вперше за 25 років загніздилися чорні лебеді – просто біля оглядової доріжки. Ми помітили, що птиці будують гніздо, звісно, допомогли їм в цьому, дали будівельний матеріал для цього гнізда, сірі ворони. От, ворують молодняк, і нам потрібно його захищати. У Хмельницькому зоопарку в карантин на світ з'явилося одразу троє левенят. Побачити їх поки не можна. Україна – одна з небагатьох країн світу, яка може похвалитись збільшенням популяції цих хижаків. Левів купує Австралія, Арабські Емірати та навіть зоопарки Африки. І саме завдяки правильному раціону харчування леви тут народжують два рази на рік. Та нині з харчами проблема. 150 тварин годують власними силами та за допомогою волонтерів і небайдужих людей. З овочами, фруктами у нас дуже зараз напряжена ситуація. Це крупи, сено, солома, овочі і фрукти. Ось таке потрібно зараз. Більшість тварин директор врятував від смерті, та нині знову просить про допомогу. Потрібні овочі та м'ясо. Запасів вистачить щонайбільше на тиждень. Людмила Цимбалюк, Олена Горячева, Назар Бурхан, Факти, ICTV.